Навіть і чоловіки вішають каблучок, це для того, щоб, як вони кажуть, по приколу, щоб, як один казав, а я, каже, повісив каблук, це значить про те, що я підкаблучник і я горжусь цим. Тобто я горжусь цим, що в мене є жінка, яку я кохаю і поважаю. Ну, різні. Різні є випадки, і оце все, скільки я чула, і це про каблучок – це про те, як жінки підіграють іноді чоловікам з блондинками, із каблучками і так далі. Але і по статистиці, тепер вернемося до, насправді, до серйозного. По статистиці, друзі, водії жінки самі чемні, самі акуратні. Якщо мені, я почала цю думку і хочу все-таки її закінчити. Якщо мені, я їду, наприклад, і мені треба роз'їхатися, і я бачу, що спереді за кермом жінка, ви знаєте, мені якось спокійніше. Я знаю, що ми з нею навіть на вузькій дорозі розійдемося, або я зупинюсь, або вона зупиниться. Ми знайдемо спільну мову і дуже легко розійдемось. Якщо ж на зустріч буде їхати чоловік, а ще якщо чоловік, в якого, як ото кажуть, пальці віялом, тобто молоде, років 18-20. Чому кажу молоде? Тому що там енергія пре, і вони їдуть, музику на всю гримить, як отой будинок легкої поведінки, ще й повідкривають вікна на всю, і все. І він буде пертися, як оті, знаємо про, згадаємо зразу казочку, про двох козликів чи баранів, які йшли по одній, по одному місточку. Буває таке, так. І, на жаль, я за час, я за кермом, друзі, з 2003 року, так? І за свій час зустрічала таких серед чоловіків набагато більше. І ще колись хочу вам сказати, що в 2003-му мене здивувало, я тоді лише починала водити автомобіль і припаркувалася, не пам'ятаю вже яка кафе, зараз їх уже немає, вони тоді лише починалися. Я припаркувалась, пішла випити кави. Виходжу, а мене так прижали на тій стоянці, що я ні взад, ні вперед проїхати не можу. І залишили мені та машина, яка мене цей залишила мені буквально десь вільного ходу біля автомобіля, десь 3 сантиметри. Тобто ні вперед, ні назад, а ще з моїм досвідом, де я тоді лише починала водити, ну що, я стала та й стою, що робити? Вже все, нікуди, ніхто нікуди не спішить, ні на роботу, нікуди, а чекаємо водія, пошукали, ніде нема. Зараз дуже чудові є, дуже хороші ідеї, і я це роблю. Якщо ми, у нас же ми знаємо, що у нас парковок, парковок не дуже багато таких, є навіть такі, як я вам не один раз показувала, де просто, друзі, можете мені писати, в мене чат працює, але я за кермом, ви бачите самі, так, я повернула на себе камеру, тому що недавно отримали смс, що все-таки знаємо неспокійний час, і нас попросили не показувати дороги в прямому ефірі, нічого. Тому буде мир, буде все буде добре, тоді будемо, друзі, і екскурсію проводити, і все. Зараз саме найбільша екскурсія, яка в нас з вами буде. Завтра я вам покажу, ми підемо з вами по городу, по городині пройдемося. Я вам покажу ту картошку. Так, подивлюсь, написав мені хтось щось, ні? Ні, не написали. Пишіть, друзі. Пишіть, всім вам бажаю хорошого дня. Зараз я поставлю проміння, як завжди.